Пане Романе, мабуть, розпочнемо з оперативної так обстановки, про те, що, власне, ми можемо зараз говорити, як обстановка взагалі, як минула ніч, як проходить день, що зараз на фронті відбувається. Власне, ситуація доволі складна. Ворог продовжує, намагається перти і б'є з усього, чого в нього наявне. Дуже крепко він валить артою, насипає з АГС, СПГ, б'є різними типами РСЗО, буває застосовує ФАБи, авіаудари. Власне, дуже сильно. На жаль, в нього величезний ресурс арти і броньованої техніки. Неодноразово вже говорив, що вона в них стара, вона в них радянська, вона в них неточна. Та все ж таки її дуже і дуже багато. І вони б'ють артою по квадратах, вони не б'ють, власне, точково. Вони випалюють просто нашу землю квадратними кілометрами. І оце от основна величезна проблема. Ті танки, що вони застосовують, танки, якісь броньовики, броньовані машини, БМП, знову ж таки, це все... Торішній, це, так би мовити, торішній сніг, це позапрошне століття. Та все ж таки, як би воно не було, та вся брухта в них, на жаль, їздить і вона, на жаль, стріляє. Її доволі не спадає великої там труда, щоб його спалити, та все ж таки її дуже і дуже багато. Це величезна проблема і створюються величезні проблеми і для нашої піхоти, і для наших артилеристів. Виявлення цих всіх цілей, це все потенційні цілі, відповідно вони знищуються, як тільки виявляються за першої нагоди. Романе, але я так розумію, що вони собі за мету якусь точність і не ставлять, так? Тобто у них зараз завдання просто якось квадратами поливати, і у такий спосіб вони що, намагаються наступ зупинити, чи вони самі наступають? Власне, в них це на меті не стояло ніякий точковий удар нікому. Вони гатили завжди по квадратах і випалювали просто нашу землю. Відповідно, ми на що їм відповідали точковими ударами, прицільними по їхніх місцях зосередження, по їхніх складах. Скажу вам на прикладі батальйону «Свобода». Я переконаний, що і в інших підрозділів є хлопці, які вміють робити свою справу якісно. У нас хлопці з мінометної батареї з другої міни потрапляли вже чітко в ціль. До розуміння, статистично, щоб пристріляти міномет, потрібно 5-7 мін. Хлопці з другої потрапляли чітко в цілі, наносили ворогу величезного враження, величезного втрати. І техніку спалювали, і їхній особовий склад спалювали, і БК їхні спалювали. І, власне, той пункт, який був виявлений, він чітко потрапляв в ціль і відповідно, знищували його. Що й продовжуємо робити зараз. Відповідно, кожні наші, те, що нам передає, чи то піхота, чи то розвідка, якісь дані, про те, що де знаходиться, ми по ньому відкриваємо вогонь і влучними прицільними ударами його знищуємо. Звичайно, по можливості, але в більшості своїй нам це вдається. Угу. Так, і знову ж таки, зараз багато говорять про втрати ворога на фронті. Зараз що можна сказати? Я так розумію, що тих вагнерівців вже Пригожин відвів подалі. Там тепер ці найманці від Шойгу посіпаки, ці Шторм-Зет так звані, беруть участь в цьому всьому. Як там взагалі ситуація відбувається? У цій штурмовій групи, тобто вони продовжують зараз використовуватися? В них там як була та солянка, так та солянка і є. Хто там, що там, тяжко зрозуміти. Там є і представники, так би мовити, їхнього ДШВ. Хоча хотів би наголосити на тому, що кацапи дійсно понесли величезних втрат і продовжують їх нести ці величезні втрати. Вони по-старому ж не забирають своїх не 200-х, не 300-х. І допоповнюють ці, так би мовити, і ДШВ, і інші якісь свої терористичні ці угрупування. Допоповнюють цим свіжомобілізованим їхнім м'ясом. Прихована ж мобілізація на кацапі, вона не припинилася, вона ж триває. І те, що там якогось Ваньку десь з глибинки його видернули, десь піймали п'ющим водку під магазином і, відповідно, кинули десь на крокувати 5 днів, повчили там в тій же глибинці, а потім кинули в цю м'ясорубку сюди. Відповідно, якісь навички в нього немає. Розуміння, куди він потрапив, в нього немає. І середнє, скільки вони проживають в цій м'ясорубці, це порядка десь 5 днів. Плюс-мінус. Можливо, хтось 3, хтось 7, кому як більше пощастить. І відправляється на той мучительний концерт до Кабзона. Те, що там Пригожина, цього бункерного діда, повара цього бункерного, де він там дів своїх цих зеків-найманців. В більшості своїй, переважна їх більшість, вони мучаються на концерті в Кобзона От яка їхня доля. А то, що він там ходить зараз, щось продовжує гавкати і розповідати, це виключно говорить про те, що в Кацапії продовжуються ще й внутрішні свої величезні проблеми з тим, що вони створили того не до якогось, я не знаю, помководця, і, власне, тепер самі не знають, що з тим робити. Але, то, власне, чим більше в них проблем, тим більше нам це на руку. В нас є мета, в нас є ціль вибити цю всю погань, в нас є наказ, який ми виконуємо, і знищуємо окупантів пачками. Ось те, чим займаємось ми. А те, що там проблематика, яка в них, ці щури, щоб там один на одного самі себе переїли, і нам би було менше роботи. Угу. Так, дійсно, таке є. І, до речі, пити вони, я так розумію, не залишають, бо дуже багато теж не одне повідомлення, і весь час їх публікують про те, що вони... А теж там п'ють, один з одним б'ються, стріляють, грабують місцевих на рахунок алкоголю і таке інше. Але, до речі, щодо втрат і їхнього ставлення до цих вояків, то кажуть, що зараз на Росії евакуюють на лікування лише офіцерів поранених, а всі інші залишаються на тимчасово окупованих територіях України. І це все новий порядок було затверджено, так зване лікування РФ, через масштабні втрати на фронтах. Як ви вважаєте, може таке дійсно бути, що втрати зараз настільки критичні, що їх вести з окупованих територій на Росію зараз вже просто нема куди? Та, власне, Кацапня в більшості своїй не забирала їх навіть з поля бою. Перепрошую. Будьте здоров'я, так. Мова не йде про те, щоб їх там транспортувати кудись на Кацапію чи взагалі витягувати в якийсь умовно-відносний тил. Вони їх не забирають з поля бою, вони там гниють і розлагаються. От це, власне, вся суть цього кацапського нутра і взагалі всього того міра, який вони пруть і несуть. Це ні про яку там, про людяність говорити зайве. Кацап і людяність – це, не можна про це говорити і ставити це в один синонімічний ряд, в одному реченні це використовувати. Це істоти, це погань, яка... Всю свою історію вони є загарбниками, є якимись імперцями і намагаються нести свої якісь ці гнилі наративи далі пхати в світі. І, на жаль, сталося так, що оця вся ракова пухлина – це наш сусід. І, власне, в нас зараз є унікальна можливість цю ракову пухлину вирізати раз і назавжди, щоб наші діти вже не поверталися до цієї проблеми, а наші внуки, діти розбудовували сильну, вільну, незалежну Україну з гордо піднятою головою нацією переможців. Так, це дійсно наша задача, і зараз у нас історичний шанс багато дуже питань вирішити. Пане Романе, вам і вашим побратимам велика подяка за все, що ви для цього робите. До наступних зустрічей в нашому ефірі. Повертайтеся з перемогою, друзі. Роман Конон, нагадаю, до нас долучився.